Вітаю, друзі! Сьогодні файний ранок завітав у шинок. Зараз ми приготуємо гаряче, а саме м'ясо від шинкаря. Марія, доброго ранку. Доброго ранку. Розповідай, що це за страва, що туди входить і як її приготувати. Це страва називається м'ясо від шинкаря. Вона у нас тут має побут. Так як картопля для Лесі, так і м'ясо від шинкаря. У нас клієнти дуже полюбляють цю страву. І до неї входить три види м'яса. Це йде шия свина, телятина і курка. А скільки чого треба? Які мають бути пропорції? Пропорції. Шиї входить 160 грам, курка теж 160 і телятина 50 грам. Телятина у нас маринується завчасно в спеціях. Тоді ми її відбиваємо гарно і тоді вона вже попадає в нашу пательню. Так, в нашу пательню. Так. Зрозуміло. Що крім м'яса ще має? Тут ще входить цибуля, вино, часничок, зелень, спеції. Зрозуміло. Інгредієнти доволі прості. Що з ними треба робити і що потрібно розпочинати? Розпочинаємо з того, що насамперед розігріємо нашу плиточку. Ми її наставимо, щоб вона розігрілась. Скільки градусів потрібно? Ну, потрібно поставимо 180, там хоча б на 5 хвилин. Вона у нас гарна, розігріється. І кладемо нашу сковорідку. І розпочинаємо. Давай. Що починаємо? Починаємо насамперед з шиї. З шиї? Так. Ми її кидаємо на нашу розігріту сковородочку. Воно гарно має так собі протушкуватися. Тоді ми теж додаємо телятину, бо вона теж любить трошки собі подовше так. Прожаритися. І додаємо ще сюди телятину. Бачимо, що вона вже така доволі рум'яна. І тоді додаємо курятину. Вона у нас недовго. Вона швиденько приготується. Але ми ще додали туди декілька грам олії на сковорідку, щоб ми не забули. Бо може наші глядачі схочуть зразу повторити. Так. Так. Воно гарно дожарилось у нас. І ми тоді додаємо рівчасту цибулю. Додаємо туди цибульку, вона теж має так до рум'яного стану зазолотитися. Так. А скільки цибулі треба? Чи одної цибулинки достатньо? Ну, десь так, 50 грам. Ну, залежить, така середня одна. А знаєте що, хто як любить? Ну так, за смаком кожна господинка додає. Наші чоловіки люблять побільше, щоб було. Таке міцне, таке справжнє. Так, справжнє, більше цибульки. Тоді ми додаємо ще томатну пасту. Як воно вже гарно все зарум'янилося, цибулька наша стала такого золотистого гарного кольору, ми тоді додаємо томатну пасту. Отака виходить ложечка томатної пасти. Це десь приблизно 60 грам томатної пасти. Ми теж гарно його перемішуємо. І так, дивіться, наша страва вже доходить, ми завершуємо її. Ми десь так 70 грам вливаємо водички. Гарно перемішуємо. І в нас ще входить вино. Червоне вино, сухе вино. Сухе, обов'язково. Сухе вино виходить туди. Десь так 70 грам ми вливаємо цього вина. Вино для м'яса – це найкращий додаток. Звичайно, звичайно. І ми так лишаємо ще десь так на 7 хвилин. Воно гарно собі протушкується, набере всі свої смаки. І в кінці ми даємо ще чесничок до смаку. Ми беремо зубчик чесника, видавлюємо туди. Гарненько перемішує.
воно собі гарно парує. І в кінці ми даємо спеції, цукор. Цукор? Так, звичайно, цукор, сіль, сіль теж іде. Я вже так, знаєте, знаю свої пропорції, сіль і перець. Вже автоматично набирається, так, потрібна так, маса. І перець. Все це перемішуємо так гарненько і буквально за 2 хвилини наша страва буде готова. В кінці тільки ми посипаємо зеленню і наше м'ясо від шинкаря готове.